Територіальні громади мають створити умови для ведення бізнесу. Кошти з податків залишатимуться на місцях, що дозволить максимально швидко поліпшувати рівень життя у громадах. В обласній державній адміністрації за круглим столом обговорили перспективи залучення міжнародних інвестицій. Економічний розвиток краю базуватиметься на розвитку територіальних громад. Розвиток громад неможливий без залучення малого та середнього бізнесу. Тож члени громадської організації «Інститут економічних досліджень» допоможуть громадам створити стратегію розвитку на найближчі роки. Різного роду донори, які сьогодні заходять в Україну, інші структури і бізнеси, які також, в принципі, заходять в Україну, незважаючи ні на що, вони хочуть бачити не тільки традиційний підхід, нам потрібні інвестиції, давайте тут будуйте свої підприємства, вони хочуть бачити, як планує розвиватися громада, як планує розвиватися область, регіон. І це є також принципово важливим, тому що якщо немає такого, так мовити, плану, якому можна повірити, то не ясно, що буде, де будуть дороги, де будуть якісь, скажімо, комунікації, які будуть заходи зроблені для того, щоб поліпшити ситуацію з бізнесом. За підрахунками експертів, 80% проблем, які зустрічаються на шляху бізнесу, пов'язані з внутрішньою неорганізованістю. Тому саме від ефективної роботи громад залежатиме притік інвестицій. Створити план дій для територіальних громад планують до 1 квітня, після чого його репрезентують на міжнародному інвестиційному форумі «Тернопільщина Інвест-2016». Зараз підготувати інвестиційні пропозиції, зробити аналіз потенційних можливостей, інфраструктурних об'єктів аналіз, які можуть бути предметом обговорення на інвестиційному форумі. Більше того, я бачу необхідність в тому, щоб в рамках інвестиційного форуму, а там вже зголошується дуже велика кількість представників іноземних фірм, компаній, посольств, міжнародних організацій, щоб вони могли побачити ваші потенційні можливості, а може хтось і зацікавиться. До слова, територіальні громади нашої області активно розвиваються, відкривають ФАПи, поліцейські частини і в багатьох напрямках стають першими. Зараз важливо не знижувати темпи і створювати нові робочі місця. Акциз від тютюну – це ваші надходження, 100%. Земельний податок – це ваші надходження. Офіційно оформлені заробітні плати ПДФО – 60%. Це ваші надходження. Ви маєте унікальну перевагу по відношенню порівняно з іншими селами, і ви сьогодні можете конкурувати реально з містом Тернополем. Я не говорю по показниках, бо показники не співмірні, але говорю про темпи розвитку громад.